Вітаю вас у студії новина «Правда тут». До вашої уваги події, якими жила Україна і світ цієї доби. І далі мова йтиме про таке. Не через Томос, а через пожежу. На одну православну церкву Московського патріархату в Україні стало менше. Колишнього заступника голови Рівненської облдержадміністрації екстрадують до України. Дмитро Ключко має пролити світло на корупцію чинної влади. Кодекс про банкрутство підписано. Тепер звичайні громадяни зможуть отримати захист від тиску кредиторів. Убивство місцевого бізнесмена, власника одного з фермерських господарств, закінчилися ці вихідні у Фастові, що на Київщині. Тут напередодні ввечері біля власної оселі знайшли мертвого 42-річного місцевого мешканця. Правоохоронці, які приїхали на місце події, виявили на його тілі декілька отворів від куль. Утім, точну причину смерті оголосять уже після проведення судово-медичної експертизи. Слід додати, що під час огляду місця злочину поліцейські виявили та вилучили речові докази. Наразі за фактом умисного вбивства відкрито кримінальне провадження, а правоохоронці продовжують пошуки осіб, причетних до злочину. Виник конфлікт з невідомою особою, яка після цього конфлікту нанесла декілька пострілів по чоловіку, і ця особа втекла. Зараз створена потужна така слідчо-оперативна група, в яку входять представники головного управління поліції Київської області, також прокуратури. Тим часом уже на Васильківщині, у селі Вільшанська Новоселиця, баталії розгорілися довкола одного із землеволодінь. Група невідомих молодиків намагалася силоміць захопити аграрний кооператив та навіть місцеву владу. Через незаконно проведені вибори групі невідомих вдалося змінити керівника, після чого взяти під свій контроль будівлю сільської ради. Коли ж місцеві побачили близько півсотні молодиків у камуфляжній одежі, звернулися про допомогу до правоохоронців. 5 чоловік, якісь невідомі, провели якісь невідомі збори і змінили керівника. Потім силовим методом прийшли до сільської ради, вибили ці вхідні двері і хотіли зайти туди. Що вони там вже хотіли робити? Наші люди підійшли і заблокували їм вхід. Вони приїхали. 75 бойовиків, і кажуть, це трактористи, механізатори, там все. Де вони? Вони бандюгани самі настоящі. Я ж вже вік прожив, я розбираюся в людях. Вони працювати не будуть, і видно, що там є командири, розмовляють тільки зі мною, а остальні стоять і голови похнюпили того. Купа ж перевірили підозрілі документи, а також вилучили у молодиків зброю. Невідомі наголошували, що вона винятково для самозахисту, тож використовувати вогнепальну вони не збиралися. Внаслідок рейдерського захоплення правоохоронці відкрили одразу 3 кримінальних провадження, а саме за заволодіння незаконним шляхом майна, підробку документів та зловживання службовим становищем. Наразі тривають обшуки у місцях проживання. Акція проти бездіяльності антикорупціонерів з політичним підтекстом. Сьогодні кілька десят активістів прийшли під стіни Національного антикорупційного бюро, які вимагали внесення до єдиного реєстру відомостей про кримінальне правопорушення працівниками підприємства «Кіноквартал», засновником якого є не будь-хто, а Володимир Зеленський та співробітники Держагентства з питань кіно. Тож, чим усе закінчилося, дізнаємося із сюжету наших журналістів. Всім привіт, я Яна, а це Макс. Мій чоловік був колись. Так. Це кадри з фільму «Я, ти, він, вона». І попри те, що на найбільших екранах країни стрічка з'явилась ще в минулому році, обговорення довкола нього не вщухають. Тим паче в розпал передвиборчої кампанії. Активісти стверджують, знайшли дані щодо нецільового використання коштів, які були виділені із Держкіно. Окрім того, фільм був відзнятий російською мовою, що порушує 803-ю постанову Кабінету міністрів, згідно з якою Держкіно має право виділяти кошти лише на стрічки, що знімаються винятково українською або ж кримсько-татарською мовами. А в законі чітко написано, що основний звуковий мовний ряд має бути українською мовою. Там чітко зазначено основний. А основний ряд був російською мовою. В прокат він був уже продубльований. Тобто в цьому і весь, так би мовити, еротизм ситуації, що основний ряд був російський. І держава в особі агенції частково фінансувала цей фільм. Там заявлена вартість була, здається, біля 36 мільйонів гривень, і Держагенція 49%, тобто 16 зайвим мільйонів, перерахувала Кінокварталу грошей. Згідно цих даних, представники громадських організацій подали заяви у різні правоохоронні інстанції. Утім, там їх скерували до НАБУ. Нам приходить відписка, що НАБУ не вбачає тут ніякого злочину, ніякої корупції, воно тут не вбачає, і не без сарказму пропонує нам звернутися до Солом'янського суду.
ну, ми як законослухняні громадяни дійсно йдемо в Солом'янський суд і отримуємо ухвалу, яка передана зараз до НАБУ. В ухвалі ж йдеться про те, що слідчий суддя Солом'янського районного суду вимагає від НАБУ порушити кримінальну справу і внести дані до єдиного реєстру. Активісти звинувачують працівників Національного антикорупційного бюро у бездіяльності. НАБУ у нас бездіяльно виходить. В нас знімають фільми під час війни з Росією на російській мові. Хоча, згідно чинного законодавства, мають знімати на українській мові або на кримсько-татарській. От і все. Просто бездіяльність цього органу, до якого ми прийшли, ну так не можна. Тож учасники акції з моменту надання своєї заяви відраховують 24 години на те, аби НАБУ внесло кримінальне провадження на актора та кандидата у президенти Володимира Зеленського. Тож чи дійсно лідер президентської гонки витрачає державні кошти не за призначенням, а чи це чорний піар перед другим туром виборів, будемо спостерігати разом. Мар'яна Черкасець, Владислав Апанасенко. Новини «Правда тут». І повернемося до скандальної теми. Підозрюваний в організації вбивства херсонської активістки Катерини Гандзюк Владислав Мангер і надалі залишається на посаді голови Херсонської обласної ради. Таке рішення сьогодні ухвалив Шевченківський райсуд Києва. Ще донедавна Владислав Мангер був відсторонений від виконання своїх обов'язків. Утім, уже сьогодні, отримавши законні підстави, він повернувся до свого робочого кабінету. У прокуратурі таке рішення прокоментували, мовляв, вони не встигли допитати усіх свідків по справі, зокрема, працівників облради і підлеглих Мангера. Тож після Мангер може спробувати на них вплинути. Окрім того, адвокати Мангера подали клопотання про зняття з підозрюваного електронного браслету. На одну православну церкву Московського патріархату в Україні стало менше. Однак не через Томос, а через пожежу. Так, надвечір неділі полум'я охопило будівлю Свято-Миколаївського храму, що у місті Люботин Харківської області. Про загорання повідомив настоятель церкви. Чоловік повідомив про те, що дах храму неочікувано спалахнув і вогонь стрімко поширився до приміщення. На щастя, ніхто з парафіян не постраждав, однак полум'я знищило усе майно храму. Зокрема, книги, ікони та усі церковні знаряддя. Сама ж церква вигоріла дощенту. Причиною інциденту очевидці вважають безумовно підпал. Тож правоохоронці відкрили кримінальну справу за статтею «Умисне знищення майна». Винним у разі їх викриття загрожує від 3 до 7 років ув'язнення. Кількість затриманих за причетність у незаконних збройних формуваннях на непідконтрольній території України зростає. Оперативники Азово-Чорноморського регіонального управління Держприкордонслужби заарештували колишнього підлеглого бойовика Гіві. 47-річного чоловіка звинувачують в активній участі у бойових діях на Донбасі під керівництвом горезвісного бойовика Михайла Толстих із позивним Гіві. У пошуках заробітку на окупованій території чоловік спочатку працював лише водієм одного із комендантів, однак, не отримавши бажаної винагороди, полишив роботу. Утім, з окупованої території не виїхав. Після цього проходив службу в Волчевській комендатурі, в Волчевському воєнкоматі. Після цього проходив службу в батальйоні «Самолів Донецький». Після цього був охоронник. Відтоді чоловік під позивним «Чингіз» займався підготовкою особового складу для несення служби на пропускних пунктах так званих республік ЛДНР. Утім, і ця робота не приносила бажаних статків, тож чоловік вирушив до Москви. Звідти згодом через Керченський міст потрапив до анексованого Криму і, перетнувши адмінмежу з півостровом, сепаратист хотів потрапити до Києва. Утім, його затримали та висунули підозру у причетності до незаконних збройних формувань. Верховний суд змінив правила розрахунку пенсії для військовослужбовців. Повинна бути врахована індексація, що забезпечує дотримання пенсійних прав осіб, звільнених з військової служби. Разом з тим, при нарахуванні пенсії не враховуються щоквартальні і разові виплати премій. Дане рішення було прийнято у ході розгляду у касаційному порядку справи за позовом особи до територіального органу Пенсійного фонду України. «Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела». Саме так резюмував дебати без опонента, чи не гарант та кандидат на пост президента на наступні 5 років Петро Порошенко. Він, як і обіцяв, прийшов на НСК Олімпійський 14 квітня. Ось Володимир Зеленський теж, як і обіцяв, не прийшов. Тож Порошенку довелося відповідати на запитання журналістів. Як це було, знає наша Тетяна Попко. «Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела».
Ось так Петро Порошенко уже після запитань від журналістів виходить до кількатисячного натовпу, який зібрався, аби підтримати 14 квітня чинного гаранта на дебатах. Утім, самого словесного батлу між кандидатами так і не відбулось, оскільки Володимир Зеленський у зазначений час у зазначеному місці так і не з'явився. Мені шкода, що сьогодні на республіканському стадіоні, куди Володимир Олександрович запросив мене, його не було. Мені шкода, що журналісти не мали можливості поставити запитання. Мені шкода, що люди на цій площі відповіді на ці запитання не також не почули. Тож замість дискусії чи діалогу між кандидатами на крісло гаранта Порошенкові довелося відповідати на питання від журналістів. Зокрема, й про те, чому на агітаційних білбордах навпроти нього зобразили Володимира. Утім, не Зеленського, а Путіна. Я аж ніяк не кажу, не казав і не буду казати про знак рівності між Путіним і Зеленським. Це не так. Це не так. Я лише хочу нагадати слова Путіна, що для нього будь-який президент України, крім Порошенка, це є його мрія. А далі уже звичні тези про протидію російській агресії, підтримку світової спільноти та головні здобутки за 5 років. Та не минулось без несподіванок. У відповіді на запитання однієї з журналісток Порошенко заявляє, свої провали теж усвідомлює, тож розпочав кадрові чистки. П'ятницю першого заступника голови служби зовнішньої розвідки генерала Сьомочку звільнено з посади. Нагадаємо, Сергій Семочко – уже колишній перший заступник керівника Служби зовнішньої розвідки України, який став героєм соцмереж після того, як не зміг відповісти журналістам про своє стрімке збагачення та російські паспорти членів своєї родини. Серед присутніх на дебатах без опонента, окрім простих українців, було й чимало політиків, які теж хотіли побачити на власні очі словесну перепалку кандидатів. Мені сьогодні оці не дебати, бо не перейшов Зеленський. Ну, це образливо для нас всіх, але проте ми мали можливість почути Порошенка, його відповіді на самі різні і гострі питання. Сергій теж прийшов підтримати Порошенка. Чоловік – мешканець анексованого Криму. І він запевняє, що чинний гарант – чи не один з кандидатів, який переймається питанням повернення півострова. Тому що інші кандидати або не ставлять його взагалі, або замалчують цей питання. Как Владимир Зеленский, он просто не выражается по этому поводу, как и не по другим поводам, в принципі. Тож люди, які прийшли того дня на НСК Олімпійський, хотіли радше почути конкретику від опонента Порошенка. Утім, реакція на те, що відбувалось на стадіоні від Володимира Зеленського, з'явилась лише наступного дня на його сторінці у соцмережі. Не обійшлося і без чергових вимог. Зокрема, покарати замовників убивства Катерини Гандзюк та повернути військовополонених українських моряків. І, звичайно, чергове запрошення на дебати. Шоумен може стати президентом, а президент, що став шоуменом, це прикро. Дебати 19-го. Справи щодня. Ми ж додамо, Володимир Зеленський і надалі наполягає на проведенні дебатів 19 квітня на НСК Олімпійському. Тоді як Порошенко говорить, що 19-го, згідно з українським законодавством, він буде там, де дебати організує суспільний мовник. Тож, чи зустрінуться опоненти – питання, що й досі залишається відкритим. Костянтин Мельников, Тетяна Попко, Михайло Дзірба. Новини «Правда тут». А от бюлетені для повторного голосування на виборах президента України вже передані на закордонні виборчі дільниці. Про це повідомила прес-служба Центральної виборчої комісії. Усього на 101 закордонну виборчу дільницю передали близько 437 тисяч бюлетенів. Також я додам, що сьогодні був останній день, коли українці могли змінити місце свого голосування. О 18-й годині відділи ведення реєстру виборців зачинилися, тож хто не встиг, має голосувати лише за місцем прописки. Напередодні першого туру процедуру зміни голосування пройшли близько 300 тисяч українців. Соціальні мережі та телебачення – ці два інструменти стали головними важелями впливу на виборців. Новітні технології використовують у всіх країнах. Як вони працюють на прикладі інших країн, дізнавайтесь із нашого наступного сюжету. Це кадри з литовського серіалу «Літо в Найсяй». У ньому розповідають про ідеальне село та життя його мешканців. Фінансує проект литовський бізнесмен та політик Рамунас Карбаускіс. Серіал стартував у 2009-му і йшов в ефірі доти, доки не допоміг його спонсору повернутися у політику. У 2016-му партія Карбаускіса «Спілка селян і зелених» отримала більшість у парламенті. Хоча у 2012-му провалилась на виборах.
И когда ты из года в год вот показываешь людям, что должно быть, как это должно выглядеть, как должен выглядеть там политик, и ты потом выходишь и говоришь, ну вот, те же самые вещи, которые говорит вот его прототип в сериале. Конечно, ему вот это добавляет. Центральна виборча комісія Литви визнала деякі епізоди «Літа в Найсяй» політичною агітацією і змусила Карбаускіса заплатити 50 євро за кожну секунду. Однак це рішення досі оскаржують у судах. За словами журналістки, серіал дивляться в основному в маленьких містах та селах, де живе електорат партії селян. А головний герой Піус – чесний агроном, який йде в політику, щоб змінити країну. Навіть зовнішньо схожий на Карбаускіса. Утім, в житті прототип вигаданого персонажа виявився геть іншим. Когда он пришел к власти, его ошибка состояла в том, что он очень отвернулся от журналистов вообще, он не отвечал ни на какие вопросы, либо отвечал очень грубо на них. А питань назбиралося багато. Зокрема, литовські журналісти знайшли зв'язок Карбаускіса із російськими олігархами. У Литві бізнес-політика представляє російський концерн, який належить В'ячеславу Кантору. А брат Карбаускіса, Міндаугас, живе у Москві та працює у Московському академічному театрі Маяковського. Політику і мати зв'язку з Росією – це одразу ти виходиш за перебіг. Тому що у нас общество це не сприймає. Але за 3 роки правління ідеального села партія Карбаускіса так і не побудувала. А за рік до наступних парламентських виборів взялася за звичайний популізм. Наприклад, хочуть скоротити кількість депутатів Сейму. А це вже кадри з британського документального фільму про Брекзит. У ньому розповідають, як активіст Домінік Камінгс реалізував політичну кампанію «What Leave». Соцсети созданы для поиска единомышленников. А наша программа найдет людей, на которых раньше не пытались влиять. Людей, которые никогда не голосуют. 3 миллиона голосов, о которых противники даже не представляют. What Leave платила за збір даних користувачів Facebook за допомогою програми This is your digital life. Її розробив росіянин, професор Кембриджського університету Олександр Коган. Додаток відстежував географічне розташування зміст сторінок, яким користувачі ставили лайк, а також діяльність друзів, зокрема доступ до їх даних у соцмережі. За допомогою цих даних розгорнули масштабну рекламну кампанію у соціальних мережах за Брекзит, коли користувач бачив ту рекламу, яка відповідає його інтересам. Ось цій армії ботів, які підсилювали інтернет, фактично, які впливали на громадську думку, які переконували в тому, що Європейський Союз – це фактично проект, який не відбувся, який фактично знищує Британію. Але найважливіше – люди потрапляють під вплив медіа та соцмереж і не завжди можуть відділити віртуальну реальність від справжньої. Новини «Правда тут». Колишній заступник голови Рівненської облдержадміністрації у 2005 році і фігурант схеми з розкрадання коштів обленерго Дмитро Крючков прилітає з Мюнхена в Україну. У рамках екстрадиції у кримінальній справі про схему Кононенко-Порошенка в обленерго Крючков проліє, так би мовити, світло на корупцію чинної влади. Про це повідомив Сергій Лещенко на своїй сторінці у соціальній мережі. До слова, Дмитро Крючков уже стверджував, що Порошенко і заступник голови його фракції в парламенті Ігор Кононенко отримали по 50-75% від викрадених коштів. При цьому президент нібито був ініціатором всієї схеми, у той час як його соратник вирішував лише поточні питання. А допоки кандидати готуються до другого туру виборів, експерти вже намагаються спрогнозувати, як волевиявлення українців вплине на політичні розклади у парламенті. Чи заживуть українці по-новому? Що буде з економікою? Як звучатиме новий закон про мову? Та чи стане Україна ближчою до миру? Відповіді на ці та інші питання дізнаємося вже за мить. Новини, взяті із соцмереж, переважають над новинами, взятих із телебачення. Фактично, ми з вами в першому турі отримали електоральну революцію нових проти старих. Обрати президента в першому турі, як це трапилось 5 років тому, не вдалося. Тому вже 21 квітня українці знову обиратимуть між Петром Порошенком та Володимиром Зеленським. А вже 27 жовтня Україна визначитиметься ще й з новим складом Верховної Ради. Причому результати парламентських виборів обіцяють здивувати не менше президентських. Я вважаю, що при тому житті, яке я прожила, і моє покоління, треба було то все не ліквідувати,
а приспосувати до сьогоднішнього дня. Не пізніше 3 червня цього року із булавою, пересобницьким Євангелієм та іншими символами новообраний президент присягне на урочистому засіданні Верховної Ради і вступить на посаду. Однак же запрацює з новим гарантом і нова система. Перші 3 місяці вона не запрацює, тому що є стара рада і є старі еліти. Функція нового президента – не реформи там держави, щось інше. Просто запустити соціальні ліфти, щоб вони працювали. Експерти радять у першу чергу зважати на те, що Україна – парламентсько-президентська республіка, а тому слід враховувати результати парламентських виборів. Саме вони можуть кардинально вплинути на те, хто буде прем'єр-міністром і отримає ключові посади в уряді. По-перше, нам треба дочекатися до парламентських виборів і зміни Кабінету міністрів або підтвердження дій того самого Кабінету міністрів. Зміни ми таки побачимо, я думаю, в адміністрації президента. От призначення і в обласних адміністраціях. Перш за все, український гарант відповідає за зовнішню політику. Зокрема, веде переговори та укладає міжнародні договори. Призначає та звільняє глав дипломатичних представництв країни. Тому й відразу чекати кардинально іншого життя не слід. Проте українці певні, після виборів заживемо по-новому. Це природній процес. Хто би не був. Чи буде старий президент, чи буде новий президент. Все рівно буде краще. Я вважаю, що зміни в Україні прийдуть тоді, коли кожен українець змінить свою свідомість. Коли він не буде давати хабарі. Незалежно від того, хто виграє президентські вибори, країна вступає у новий етап свого розвитку. Українське суспільство повинно проявляти громадянську активність, вимагати від політиків прийняття суспільно-корисних рішень, надалі контролювати їх виконання. Ірина Кондрачук, Микола Паламарчук. Новини «Правда» тут. НАЗК викликало 12 посадовців через ймовірні адмінпорушення з їхнього боку. Серед них і народні депутати. Зокрема, борці з корупцією хочуть почути пояснення від нардепів Дмитра Свята, Ярослава Дубневича через можливий конфлікт інтересів та Євгена Бакуліна через несвоєчасне подання декларації перед звільненням. У разі достатньої кількості підстав на них складуть протоколи про правопорушення. Також НАЗК виявило порушення у здійсненні добровільних внесків до виборчих фондів кандидатів у президенти Юрія Кармазіна, Віктора Кривенка, Євгена Мураєва, Ігора Смешка та Віталія Скоцика. Раніше НАЗК виявило порушення у звітах Зеленського та Тимошенко. Президент України підписав кодекс про банкрутство. Він дозволяє фізичним особам, тобто простим громадянам, оголошувати про власне банкрутство та відновлювати умови платоспроможності за кредитами. Очікується, що завдяки новому закону фізична особа зможе отримати захист від тиску кредиторів, а ті зі свого боку отримують гарантію повернення позик. Після набуття чинності кодексу банкрутом можна буде стати або через суд, або досудовим шляхом. Справи розглядатимуть господарські суди за участю арбітражного керуючого. Завдяки цій процедурі фізособа, зокрема, зможе очистити свою кредитну історію. Чеська приватна компанія розглядає можливість запуску поїзда до Мукачева. Таким чином чехи хочуть налагодити залізничне сполучення між країнами. Дану інформацію повідомив начальник департаменту пасажирських перевезень далекого прямування Укрзалізниці Олександр Красноштан. Зокрема, він уточнив, що держпідприємство готове пускати на свою інфраструктуру приватних перевізників. А от щодо поїзда Мукачева, то навіть провели зустріч, де попередньо обговорили зацікавленості сторін. Облаштування регіонального полігону твердих побутових відходів для Львова як ніколи на часі. Адже це сміття поступово заповнює усі дозволені межі, а масштабної сміттярні ані у місті, ані поблизу нього і досі немає. Відтак, аби пришвидшити вирішення питання непотребу, голови районних міст на чолі з мером Львова підписали меморандум про співпрацю. Про його подробиці дізнаємося уже за мить. Розмови тривають уже давно, однак облаштування регіонального полігону і досі під великим знаком запитання. Адже замість вирішення сміттєвої проблеми міська та обласна ради грають у політичні шахи, ходять довкола та все ніяк не зважаться завершити гру і об'єднати сили. Варіанти можуть бути різні. Викуповує держава для суспільних потреб, викуповує місто. Ми беремо на себе зобов'язання по дорогах, по школах, по садочках, які-то прилеглих ділянок. Це можна все обговорювати. Але це треба щоденно над цим працювати і рухатись, і щось вирішувати, і приймати рішення. Головне, що ми дійшли згоди, що будуємо отут, нам надали земельну ділянку і далі рухаємось. Звичайно, це буде діалог з усіма громадами. Нагадаю, що до липня 2019-го вивіз сміття з міста та області здійснюватиме обласне керівництво. За цей час місто має облаштувати регіональний полігон і розробити план роботи. Та от лише зі слів мерії вся затримка начебто за областю.
Регіональні полігони це мають організовувати обласні адміністрації або київські відповідні міністерства. Ми просимо виконувати свою функцію. Ми тут же залучимось до роботи разом. Ми все зробимо. Є досвід проектування, є гроші. Підемо за грантовими грошима. Але без земельної ділянки ми ніяк цього не можемо зробити. Відтак облаштувати регіональний полігон можна лише за межами міста. І локацію для цього повинна надати область. Проте з 17 запропонованих варіантів жоден, за словами мерії, не відповідає умовам ДБН. Від так званого сміттєвого розпачу голови 8 міст Львівщини підписали акт співпраці – меморандум про комплексне вирішення сміттєвої проблеми в області. Адже перевантаженість діючих полігонів твердими побутовими відходами тривожить не лише львів'ян. Пустомитівський район є досить забудований, населений і, окрім того, деякі території, які би могли би підходити, вони є близькими до литовища, а там є теж вимоги, по яких не може бути цього полігону. Тому, на жаль, на Пустомитівщині такої можливості немає. А от на Дрогобичині територія для полігону є, проте чомусь її не запропонували місту. В тому числі це з числа тих земель, які не можна використовувати ні в сільському господарстві. Але про це треба говорити предметно, коли доходити до того, що можуть дати і що можна використати, як спілкуватися з прилеглими громадами. Однак навіть якщо питання облаштування регіонального полігону і вирішать найближчим часом, сміттєвої кризи, яка триває ось вже майже 3 роки, це не вирішить. Оскільки рано чи пізно відходи переповнять відведену територію. Тож врешті-решт час вирішити іншу наболілу проблему – будівництво сміттєпереробного заводу. Та поки не до цього, адже керівництво міста і області і досі не в силах вирішити питання щодо рекультивації Грибовицького сміттєзвалища. Ми досі ніякого погодження не отримали, тому в даному випадку затримка з рекультивацією полігону вже не за нами, ми зробили все можливе. Очікуємо погодження проєкту від обласної адміністрації. Потім негайно тендер, визначення переможця і пішли на рекультивацію полігону. Наразі мерія планує повторно звертатися до облдержадміністрації з вимогою надати ділянку під регіональний полігон, який відповідатиме усім вимогам ДБН. Якщо ж і цей крок буде невдалим, проситимуть допомоги у державної влади. Оксана Павличин, Григорій Сюськін. Правда тут. Лелеки облюбували село на Черкащині. У Червоній Слободі, що розташоване на березі Дніпра, гнізда цих птахів майже біля кожного двору. Люди переконані, пернаті тут живуть уже більше 100 років. Їх оберігають та лікують, адже вірять, лелеки приносять у родини щастя і достаток. Як лелека в дворі, значить, і в достаток у дворі. Це село Червона Слобода на Черкащині. Біля більшості хат є лелечі гнізда. Прилітають щороку, повертаються на свої місця, де в них гнізда, де вони живуть, де вони вирощують своїх діток. Дуже-дуже давно. Добрі сусіди, гарні господарі, можливо, це впливає. Птахи оселилися у Червоній Слободі щонайменше 100 років тому. Але точно уже ніхто не пам'ятає, коли прилетіла перша пара. Зараз побачите пернатих, спеціально приїжджають і туристи. Прилетіли, спочатку він завжди прилітає, а потім уже і вона вже прилітає. І зараз ходять по городах. Та це, що вам сказати, в нас постійно тут стають машини, всі дивляться, всі сфотографують, всі задоволені. Місцеві жителі обожнюють спостерігати за лелеками. Кажуть, людям варто повчитися у чорногузів, так ще називають лелек, вірності та взаємопідтримці. Якщо вона зараз сидить на яйцях, то значить вони не кидають гнізда. Одна обов'язательно хтось догнив будь. І він, і вона. Фахівці пояснюють, стільки років птахи повертаються на одне і те ж саме місце, адже, як правило, літають у вирій різними шляхами. І лише біля гнізда можуть знову зустріти свою пару. Масово селяться там, де є їжа, а до людей звикають. Птахи, як це сказати, адаптуються до цього, звикають і не реагують. Харчування – це дуже важливий момент. Їм треба обирати такі місцевості, де поблизу є болота чи річки, і де вони можуть шукати собі їжу. Люди біля своїх будинків повстановлювали спеціальні стовби, щоб молоді пари лишалися будувати свої родини у селі і приносили ще більше щастя. Новини «Правда тут». Ну а далі в ефірі розкажу про те, з якою метою до акваторії Чорного моря увійшов американський есмінець, чим Україна здивувала арабську публіку у Шарджі та яке українське місто потонуло у цвіті сакури.
Рада Євросоюзу офіційно прийняла поправку до так званої газової директиви, спрямованої на усунення правового пробілу у нормативно-правовій базі ЄС і стимулювання конкуренції на газовому ринку. Це останній крок у законодавчому процесі. Мета поправки до газової директиви полягає у забезпеченні того, що правила, що регулюють внутрішній ринок газу ЄС, застосовувалися до трубопроводів для транспортування газу між державою-членом і країною, що не входить до єврозони. Міністр енергетики головуючи в ЄС Румунії з приводу цього вказав, що дуже радий ухваленню цього важливого документа. У той же час журналіст Юрій Шейко у Твіттер зазначив, що це хороша новина для транзиту газу Україною завдяки Румунії і Франції. Рада ЄС затвердила зміни у газовій директиві ЄС, що сильно ускладнить запуск «Північного потоку-2» – газопроводу, який будують з Росії до Німеччини. 27 держав ЄС проголосували за, Болгарія утрималась, додав він. Ракетний змінець США типу «Арлі Бьорк» увійшов до акваторії Чорного моря. Корабль прибув на місце патрулювання в інтересах безпеки США, а також для демонстрації підтримки та проведення навчань з союзниками – Туреччиною, Болгарією, Румунією і друзями – Грузією і Україною. Це вже четвертий корабель військово-морських сил США, який відвідав Чорне море з початку цього року. Нагадаємо, 1 квітня два корабля НАТО – фрегат Королівської військово-морських сил Канади «Торонто» та іспанських військово-морських сил «Санта Марія» зі складу 2-ї постійно військово-морської групи НАТО зайшли і пришвартувалися на морському вокзалі Одеського морського порту. У Франції державний секретар Міністерства екології у кінотренді. Брюан Пуарсон звернулася до всього світу із закликом об'єднатися для протидії глобальним змінам клімату, використовуючи у ролику сцени з популярного серіалу «Гра престолів». Зима вже тут, і щоб її зупинити, не можна розділятися. Залишається єдиний шлях – об'єднатися, написала Пуарсон у Твіттер. Відео міністра закінчується девізом «Глобальне потепління близько». Pour lutter contre le vrai mal, le seul qui doit unir l'humanité, le réchauffement climatique. Ну а про що інші події, яким жив світ, дивіться у нашому міжнародному огляді. У двох аеропортах американського міста Чикаго у зв'язку зі сніговою бурею скасували понад 1000 авіарейсів. Унаслідок негоди у міжнародному аеропорту О'Хара скасували 978 рейсів, а в аеропорту Мідвей – 148. Весняна заметіль викликала затримки в середньому на 49 хвилин в О'Хара. Команди, призначені для прибирання снігу і усунення криги, працюють. Проте слід перевіряти статус рейсу в авіакомпанії. Згідно з даними Національної метеорологічної служби США, температура повітря в Чикаго складає 1 градус тепла. Наразі продовжує йти сніг з дощем. Опозиційна соціал-демократична партія перемогла на парламентських виборах у Фінляндії за підсумками підрахунку майже 100% голосів, але з мінімальним відривом від найближчих суперників націоналістичного руху «Справжні фіни». Соціал-демократи набрали 17,7%, у «Справжніх фінів» – 17,5%. Утім, керівник останніх, які використовують у своїй риториці тему невдоволення міграцією, Сіха Лаахо виявився найпопулярнішим кандидатом в країні. В Гельсінському виборчому окрузі лідер націоналістів особисто отримав 30,5 тисяч голосів. У Будапешті відбулась акція пам'яті жертв Голокосту «Марш живих». Люди вийшли на вулиці, щоб нагадати про євреїв, які були убиті в Угорщині в роки Другої світової війни нацистами та їхніми союзниками. Ці акції називають особливо важливими в умовах, як кажуть учасники, зростання антисемітизму в суспільстві і на тлі спроб переосмислити історію нацизму. Це 16-й марш життя у Будапешті в пам'ять про Голокост. Після завершення акції демонстранти традиційно переглянули документальний фільм. За даними Міжнародного Інституту досліджень Голокосту, в період з 1941 по 1945 роки нацисти вбили близько 570 тисяч євреїв, що проживали в Угорщині. У тайському місті Аюдхая водну битву влаштували слони і люди. Оздоблені тварини не шкодували ані жінок, ані дітей. Утім, потрапити під прохолодний душ прагнув кожен. Саме так тут зустрічають Сонгкран, тайський Новий рік. Під час фестивалю люди поливають одне одного водою на вулицях і навіть в офіційних установах. Проте ж найяскравіший ритуал влаштовують саме в туристичних місцях. У традиції поливання водою кілька призначень. Вода очищає від усього поганого, накопиченого за рік, а також допомагає охолодити у спекотну пору.
Найбільший у світі критий водоспад заввишки 40 метрів, розташований у новому павільйоні сінгапурського аеропорту Чанґі. Комплекс «Джевел» нещодавно відкрили для відвідування. Площа павільйону займає більше 135 тисяч квадратних метрів. Він розкинувся на 10 поверхах – 5 надземних і 5 підвальних. Причому 5 верхніх займає критий сад. На даху також розташувалась зона відпочинку з садами. Автор проекту – архітектор Моше Савді. Той самий, який і спроектував відомий сінгапурський курорт Маріна Бей Сенс у формі корабля. Будівництво павільйону обійшлося в 1 мільярд 300 мільйонів доларів США. Україна здивувала арабську публіку на фестивалі у Шарджі. Наш павільйон опинився у центрі уваги під час 17-го щорічного фестивалю культурної спадщини в Об'єднаних Арабських Еміратах. Зацікавлювали глядачів майстер-класами з патриківського розпису, виставкою унікальної косівської мальованої кераміки, вишитими речами тощо. Та не тільки милували око, але й пригощали відвідувачів традиційними українськими стравами. Це все під виступи народних співочих та хореографічних колективів. Сам фестиваль триватиме до 21 квітня цього року. У Києві в Центрі сучасного мистецтва відкрили нову виставку «Реформуючи простір». Цей проект створений з робіт 4 відомих митців, серед яких є Жуаме Пленса, видатний іспанський скульптор, роботи якого прикрашають вулиці чи не кожного європейського міста, а також Азії та Америки. Бачили незвичайну експозицію і журналісти «Правда тут». Дуже красиво, дуже оригінально, дуже ізискано. Ну і неотразимо. Здесь виставлено дуже качественні роботи наших лучших скульпторів. Тобто така напівтемрява, пригашене світло і виокремлені тільки власне об'єкти скульптурні. Ось створюється така атмосфера камерності, такого занурення, тиші, спокою. Скульптурний проект «Реформуючи простір» об'єднав роботи одразу декількох скульпторів. Тут можна ознайомитись із доробками. Назара Білика, Олексія Золотарьова, Жоуме Пленси з Барселони, відомого художника, артиста. І Сергія Пітлюка. Кожен митець, що представлений на виставці, має своє неповторне бачення. Саме це і стало головною особливістю експозиції. До речі, одна з робіт має назву «Вухо». Кажуть, це лише початок масштабного проєкту створення незвичного образу людини, можливо, навіть і автопортрету самого художника. Ця робота, яка була реалізована в 2017 році, перший варіант її під час мого персонального проєкту мого. От, але в цей раз представлений вже масштабний, ну, в розмірі, так як, в принципі, це і задумувалось. І це вухо, і це початок такої довгої роботи над абстрактним портретом. Таким скульптурним проєктом організатори хочуть привернути увагу до особистого простору, якого зараз так не вистачає українцям. Своїми роботами художники демонструють, як саме вони бачать простір навколо себе, як його можна змінити і де в цих реформах має місце сама людина. Цей простір постійно змінюється, особливо зараз в умовах соціально-політичних змін, простір для України – це щось дуже важливе і принципове. І от реформація простору заради дослідження, заради позитивних змін. Це наша задача. Анастасія Кошуба, Михайло Дзірба. Новини «Правда тут». У Вінниці зацвіли екзотичні дерева. Жителі та гості міста милуються рожевими сакурами. Алея східних дерев стала справжньою локацією для фотографування. Скільки ще буде цвісти японська вишня та чи з'являться нові алеї східних дерев, розкажуть наші журналісти. Цвітіння східних дерев спонукає місцевих не лише робити екзотичні селфі. Вав сакуру і жовтий будинок, небо. Я люблю це. Малював це. Цхай разом з друзями приїхав до Вінниці з Китаю за програмою обміну вивчати українську мову. Утім, у вільний час хлопці люблять малювати. Тож цей період є для студентів гарною можливістю відтворити японські пейзажі на українських вулицях. У Вінниці дуже гарно сказати, світуть сакури. Вінниця – це найкраще і найкомфортніше місто України. Мені дуже подобається Вінниця. Дуже гарний сакура.
Перші сакури у місті з'явилися ще 3 роки тому на Європейській площі. Їх висадили в пам'ять героїв Небесної Сотні. А коли місцеві комунальники побачили, що рослина добре прижилася в українських реаліях, почали створювати й інші алеї. До того ж, дерева виявились зовсім невибагливими. Це полив перед цвітінням, повинен бути гарний обільний полив. Додаємо мінеральні добрива близько 15 грам на метр квадратний. Також дуже важливо гарний обільний полив. Але саме це дерево, воно є світлолюбивим, воно не любить надмірної вологості, тому для цього є дуже важливий ґрунтовий дренаж, гарний, щоб був. Загалом японська вишня цвіте близько 7 днів, тож у вінничан наразі є ще можливість зробити неординарні фото. Ми робимо фотосесії. Дуже гарний сезон, дуже гарне дерево, як для фотосесії, так і прикраса для всього міста. Мені дійсно подобається сакура, це більше якось піднімає настрій. Ми дійсно сюди справді спеціально йшли, бо ми коли приїжджали, бачили, як вони цвітуть. Тому захотіли сфотографуватись, подивитись на цю красу. Наразі дерев з рожевим цвітом у місті близько 100. Згодом планують висаджувати не тільки сакури, але й магнолії. Ірина Ніколенко, Руслана Богацька, Ірина Гонік. Новини «Правда тут». Тим часом, допоки вінничани насолоджуються мальовничим цвітом сакури, на більшість території України повернулася прохолодна погода. Утім, синоптики тішать прогнозами, уже з другої половини тижня, саме з 18 квітня, погода почне поліпшуватися. Але тепла ще не буде. Уночі від плюс 2 градусів за Цельсієм, удень від 9 до 15 з позначкою «плюс». Завтра ж по всій Україні прогнозуються дощі, на заході навіть зі снігом. Нічна температура повітря від мінус 2 до плюс 9 градусів. У день 5-16 градусів зі знаком «плюс». Тож одягайтеся тепліше та не забудьте прихопити з собою парасольку. Ось така крапка в інформаційному огляді цієї доби. Втім, не перемикайтесь. Далі в ефірі ще багато цікавого. Я ж з вами прощаюся. Побачимось вже зранку. Нехай щастить!